Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі, всіх хто дивиться мій канал, хто підписаний на мій канал, та всіх, хто випадково зайшов на мій канал, подивитися мої відео. Значить, закінчив я збирати наші корпусні вулики. Ось те, що у мене вийшло. Ну, закінчив на десь на відсотків 90% їх збирати. О, там ще панти залишилось. Там десь людки, десь там, ну, є, по мілочам. Значить, що в мене вийшло? Який я робив один комплект? Я вже там раніше відео казав, я роблю корпус 300 і 145-та наставка магазина. Один корпус 300 і зробив 4 магазини. Значить, що в нас є? У нас є дно, як ви бачите. У нас є 300 корпус. Потім йде 4 магазини наставки 145. -й. Підкришник та криша. О, я далі покажу, що я де там, як наробив. Е, значить, дивіться, е, в кожному магазині також я поробив людки. Е, чому я їх порубив? Я їх поробив людки для того, ну може обсушити, поставити, на обсушку рамки е, поставити. Е, може, як кажуть, там дивився я е, е, відео в одної людини, не пам'ятаю, в Олександра Пасечника також є. Можна буде вставити трубочку. Як пчолоудалітель, будемо так казати. Вон. Потім що в мене ще є? У мене ще є, вон я поцепив для пельци, щоб збирати, якщо вам видно. Але це я зараз все поступово розкажу. Значить, награвся я з цим ділом, шановні мої, так, що вже згадував, як кажуть, всякі різні слова. І я не знаю, якщо немає, як кажуть. Ну, Будемо казати, спеціального столярного інструменту. Я сам не столяр, не плотник. У мене так, є ручний, там і фрезер, є, і рубаночок. Це все, оце все вручну я робив. Але дивіться, я не хочу перед вами пантуватися, я покажу так, яке. Чому різні кольори? Різні кольори вийшли, от, дивіться. от. Бачите, воно там трошки вон, те чуть-чуть ширше, якось, я не знаю перекос. Воно то стає, але воно якесь коротше, таке. Воно зібралось до кучі, все мені подобається. О. Я думаю, що бджоли від цього не постраждають, все буде нормально. Але щоб ви розуміли, це дивіться, скільки вложено праці, труда свого. Ото все магазини наставки. Це от корпуса йдуть. О. Тут у мене є також йдуть магазини наставки. Магазини наставки йдуть. О, Я вибачаюся, нема в мене кому знімати. А, до речі, підкришники. Ось підкришники підкришники зробив. Значить, якщо вам буде видно, зараз підкришники зробив просто ну, от такого плана, сама рамка. Зробив просто підкришники. Та зробивши підкришники глухі. глухі От, от глухий підкришник. Я думаю, вам видно. Я не знаю на чому, але я зробив і такі, і такі. Потім я придумаю з нього, що з нього далі зробити. Це корпуси наші стоять. Магазинні наставки стоять. О. Значить, вертаємося далі до нашого відео. Вертаємося до нашого відео. О. Значить, що я тут замутив? Таке замутив, що сам аж не знаю що. Значить, залюдки в магазинних наставках я вам вже розказав. Значить, Для того, щоб мене. E, коли мені потрібно, висів e, пилцеулавлюватель, mm. на 300-м корпусі. Що я зробив, коли мені треба? Ось я наробив таких от, прильотних дощечок, будемо так казати. От. У мене була така от, вон, оцинкована проволочка, вона тверда десь 3 мм, мабуть. О. Оце я, знаєте, таки не робив. Значить, що я роблю? Коли мені треба зібрати пильцю, в мене висить пильцеуловлювач. Потім я його отако знімаю. Знімаю. Та в корпусах в мене насверлені такі отвори. Зараз попробую одну рукою, попаду, не попаду. Ось так воно вставляється. Якщо мені не треба, значить в мене там є просто літок. Нижня прильотна досточка, вона лишається. Вона не знімається, вона лишається. Вона прибита. Ось. Вона прибита собі. Там є. о, Дно у мене глухе, дно у мене без сітки. Так. Потім. А, до речі, я їх зробив. Ну, вона підходить на будь-який корпус. Трохи також погрався, але підходить на будь-який корпус. Ось, до речі, ось я не о, Ну, можна взяти іншу. Можна взяти... Ой, погано без оператора, вибачайте, будь ласка. Ось взяли іншу. Зараз. Все, ось стоїть у нас інший. Цей також ось можна. Де ближче ось. Блін, не можу. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що собі, якщо треба, зібрав їх, десь в якийсь мішок кинув, ці прильотні досочки. Якщо не потрібно, зняв, познімав їх. Зараз я тут туше. Познімав їх, якщо потрібно, поцепив наш оп, та збираємо собі О, Збираємо собі пильцу. І все. Е, на, звичайних, он, на звичайних двох саморізах. Ось звичайні два саморіза. Хай собі там живуть, вони мені не заважають, коли треба, поцепив. Mm. Ось такі вулики в нас виходять. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Трошки, так, да, трошки я ж кажу, трохи я лаханувся. я не знаю, чи з розмірами, чи десь може. Е, тому. що... Місто Рейсмуса підганяв рубаночком. Може, десь лахануся з розміром, але ну, так мені подобається. не знаю. Пишіть свої коментарі, може щось тут потрібно додати, може не потрібно. Е, ну, Я вам показав те, що є на сам, самому ділі, як кажуть, що нічого не приховую, покажу. да, Ну є трохи косяки, ну що я зроблю? Ну, не столяр, я не плотник. Так його. І чекаємо наступне відео. Чекаємо є наступне відео. Е, вибачаюсь, може бути не наступне, е, може бути пізніше туди, е, так як обіцяв, планую зробити платформу для них. Побачимо, що з цього вийде. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, коментуємо мій канал. Всіх гарно, гарного дня бажаю та всіх з наступаючим новим роком!